кожного разу кажу, місце зустрічі змінити не можна. Я дуже рада, що ми знову з вами в нашому незвичайному надвечірньому театрі, театрі реальних зустрічей, реальних подій. Бо де ще, як не в нашому театрі, можна щось згадати, посумувати, порадіти і взагалі розповісти і вам зустрітись і познайомитись з тими в реальному житті, з ким ну, дуже важко, складно, а просто неможливо навіть і зустрітись. І, як завжди, я дуже рада, що з нами Андрій Степанов. Ми час від часу у нас тут з вами слухаємо поезію. І я дуже рада, тому що, відверто кажучи, ну, хіба ж тут частенько, чи взагалі, беремо в руку поетичний якийсь збірничок і починаємо читати. Таке буває, але буває все-таки не так часто. І я коли раптом читаю якийсь вірш, можете мені повірити, щиро вам кажу, я одразу думаю, як би так вам його прочитати. І от я прочитала один віршик, який мені страшенно сподобався. Я думаю, що ви теж посміхнетесь обов'язково, але він не буде нічого розповідати. От послухайте краще. Світлана Короненко. Сонячниці і соняхи закохалися. Лиці їх великі і довірливі. Над картоплями, пліткарками зеленими просто небо довго цілувалися. Господи, ні сорому, ні розуму! Вухо огірку картопля охкала. Ах, якби їх тими жовтолицями в чорну землю, в бруд, тоді б покаялись. Огірок товстий, щокою смаглою влігшись на порослу призьбу в затінок, навкість репнув жовтобілим посміхом і нічого не спромігся вимовить. Сонячниці юно посміхалися, соняхи пливли ще в безгрішниках, а любов ходила в них за п'ятами і пекла їм п'яти першим соромом. П'яне літо відбуло у розкошах, осені лишивши спадок клопоти. Соняхи в зелених окулярисках мудро так зіперлися на палиці. А із ними поруч вірні подруги, соняшниці з теплими руками, у хустках зелених перекрещених молодицями на тин схилилися. Шлюби, усміхнися, дай вустами я зберу з лиця росу. Подивися у мої очі, подивися, я ж усю свою любов тобі несу. Подивися у мої очі, подивися, я ж усю свою любов тобі несу. Хай нічого твоє серце не тривожить, нехай смуток не захмарює ніщо. Нам зозуля накує ще й наворожить. Стільки щастя, стільки світу розцвіло. Нам зозуля накує ще й наворожить. Стільки щастя, стільки світу розцвіло.
Подивись, як вітер буйно розгулявся, і щось пристрасно черемхам зашептав. Він, як ми з тобою, видно, закохався, і сп'янілий весь у танці закружляв. Він, як ми з тобою, видно, закохався, і сп'янілий весь у танці закружляв. Усміхнися, чуєш, любий, усміхнися. Дай вустами я зберу з лиця росу. Подивись у мої очі, подивися. Я ж усю свою любов тобі несу. Подивись у мої очі, подивися, я ж усю свою любов тобі несу. За всі роки існування Надвечір'я, ви ж розумієте, що було стільки різних зустрічей, було стільки різних випадковостей, а потім було зрозуміло, що це закономірно. Але найщасливіше сьогодні, вже через ці 25 років, найщасливіше, знаєте, бувають миттєвості, коли ми зустрічались 20 років тому, 15, ну, не менше навіть, і знову ми зустрічаємо з людиною, яку не бачили всі роки, а вона є, і вона дивиться Надвечір'я, і потім тільки дає про себе знати. Євдокія Максимівна Гопко. Живе вона в селі Чернеччина. Це Сумщина. От уривок з тої першої нашої передачі, якій вже більше 15 років, я хочу вам показати, бо перші навіть кадри, які ви зараз там побачите, тепер, коли ми в архіві їх знайшли, я знову ж так хвилювалася, як і тоді. Врешті, давайте подивимось. Сказати, що змінило таке пахоть на ізбирання комбайна, що змінило таке пахоть на ізбирання комбайна. Все остальне індика, тільки його нормально. Тамара Володимирівна. Ось, не волнуйтесь. Опять ждала вас. Тихо, я зараз плакати буду, і я буду плакати. Не надо. Господи, ну бачите, як в житті буває, а? Знає, я весь не... вік вас ждала. Ви вірите чи ні? Я вірю. Бесідка Пушкіна. Там, де його жінка віддихала. Ага, Наталі. І замісто жінки я оце поставила той. Угу. А там і столик, і стульчики он, ага. І все на світі. Я дуже мені хотілося, щоб Пушкін... Ювілей. Угу. Ось таке. Дюймовочка. Угу. Красна шапочка. Це все я сама в'язала. Сумка невеста.
тепер зустріч, яка відбулася через майже 20 років. Я стала виживати ще в старій хаті, а в старій хаті та не було нічого. Пуста хата. І я сама перву вишила неізвісну. Як вишила неізвісну, усі удивилися, що я вмію вишивати, а ніхто мене не вчив. А тоді другу картину, а тоді пішло. То Одарка й Карась. Ти узявся, де ти досі пропадав. П'яниця він же був. А вона ждала, немає. А він вертається утром рано. А вона його качалкою. Природа, дивіться, яка красива. Mm-hmm. Чому же його не той, не вишити? Дуже красивий, мені понравився, і я скоріше вишила. А то циганка-молдаванка собирає виноград. Mm-hmm. Є же пісня, так. Знаєте. Один художник узнав, що я вишиваю хорошо, і він мене нарисував. Стала вишивати ікони. Ви знаєте, ікони мені допомагають у житті. Ісус Христос на Єлісейській горі. Де не достану ікону? Де що не достану, понравилось мені? Я стала вишивати і сама придумувати. Ось, дивіться. Тамара Володимировна, це для мобільного телефона апарат я даю. Щоб ви укидали сюди апарат і носили, і згадували про мене, що я вас дуже люблю. Щоденник. Моя жизнь. Це надруковано, знаєте, якщо б це в якісь далекі радянські часи, то назвали б сам видав. Причому хтось розумний, той, хто надрукував, не змінював, ну, як кажуть, рука редактора не проходила. Нічого не змінювали, ні стилістику, ні вирази якісь різні тут такі є, нічого. Я вам хочу сказати, це унікальний щоденник. Вона все своє життя описала в цьому щоденнику, і я, ну, хоч трошечки вам зачитаю, тому що це те, що не пам'ятаєш ні в яких книжках. Це дійсно та сповідь. Я просто вам дещо зачитаю. Тому що це себя я помню з 4 лет, 26-го року вона народження. Ми жили очень бедно, і у мене не було ніколи матерії для платья, тільки полотняна рубашка і все. А коли я пішла в перший клас, мені мать пошила полотняне платье, красною краскою окрасила і полотняне пальто чернилами окрасила. А как дождь пошел, однажды я шла со школы, а идти надо было 1 километр по улице Столбовой, то пришла и красная, и синяя. Пришлось матери сажать меня в корыто и отмывать всю краску. В общем, с полотна мы не вылазили. Мать ткала его летом и зимой. В 6 классе меня постигло тяжелое горе. Мать гроза убила, когда она была в хате. И когда матери не стало, отец начал искать себе жену и нашел себе Марию Хумовну с сыном Петром. Он мне был одногодком. Я очень отца просила, чтобы брал мать к нам домой, а мать не захотела. И я стала просить, чтобы меня к ним взяли, но мать и меня не захотела. Вот отец и бросил меня с сестрой Галей, а сам ушел в Примы. Это детство, раздел называется, а дальше называется Германия. В 43-м, когда я пришла с работы с поля, я ничего не изменю, так как она писала, так и вам читаю. Смотрю, сестра плачет. Я сразу поняла, пришла повестка, всех отправляют молодых в Германию. Если б кто видел, как мы рыдали, когда нас точили в товарные вагоны, заколотили наглухо и повезли хуже скота. И потом нас отправили в лагерь. Поместили по баракам. 18 девушек, а семейных отдельно. Бараки черные, некрашенные, в 2 яруса деревянные нижние и верхние койки.
и полно везде клопов. А если рассказывать, как нас кормили, то лучше не рассказывать. И выдали нас, построили сначала в шеренге, а потом выдали параши, такие большие миски, ложки, шуги, деревянные башмаки. И повели к русско-французской кухне, здесь же, в лагере. Французов кормили лучше, наверное, важко и читать, когда они идут на работу, французы. Каждый завернет бумагу, кусочек хлеба, помазанный маргарином, и бросит нам через две проволоки, а мы как мышата. Где падает кусочек, там и падаешь на него, чтоб тебе попал, а не кому-то иншему. Сейчас не могу без слез это мучение вспоминать. И если увижу, кто разбрасывает хлеб, до сих пор сердце болит. Почему же не ценят? В скорости за то, что я была в Германии, наши власти меня отправили на Донбасс. Долбать карьер на постройку домов на 6 месяцев, а домой не разрешили возвращаться. Там я чуть не подохла с голода, но он был свой срок. Меня должны были отправить домой, так как нет паспорта. А паспорта не давали. Кто в Германии был, он враг народа. Какой же может быть паспорт? И что-то за життя было протягом 30 років майже. Сімейного, якщо можна. Я тільки останні три речення прочитаю, і ви все зрозумієте. Що сьогодні? Живу сама неплохо, все є, і мені добрі люди допомагають во всьому. Но як вспомню свої мучення з Іваном Васильовичем, це той чоловік, з яким вона прожила, яку я життя прожила з ним, то аж страшно становиться. Як я могла це витримати? Неужели 33 роки можна було так жити? Ну, я дослівно прочитаю. І я така дура, все мовчала, все переносила, все на себе. Слава Богу, хоч тепер перед смертю живу хорошо і ніхто не обижає. Ой. Етюд до портрета селянки. Маленька, легенька, старенька, сама. Ні плоду, ні роду, нікого нема. Город та криниця, та кілька сусід. Здавалося б, куций, приземлений світ. А в душу заглянеш, і з дива замреш. Душі тій немає ні краю, ні меж. Прозор, таїна, глибина, чистота. А жінка, як жінка, селянка проста. Знайомтесь. Володимир Олександрович П'янков, 96 років, місто Суми. Было так. Я 9-летний, братик 7-летний, отец держит нас на коленях и говорит: мои дети будут, Володя младший, механиком, а Володя старший, то есть я, литератором. Как он мог предвидеть, я не знаю. Я стал журналистом. Володимир Олександрович за своє журналістське життя написав 11 книжок. І всі вони про війну, про ті роки, про своїх товаришів. Морський льотчик П'янков здійснив біля 1000 вильотів. Сьогодні ж Володимир Олександрович досі веде власні щоденники та сповідує слова Клавдії Шульженко. Коли ви спросите мене, як я живу на склоні літ, відповім так: коли уж молодості нет, да просто надо жить, и в этом весь секрет. Да просто надо жить.
Зустрічаємо. Коли ще в мене буде така можливість з хлопцями цілуватись? Ні, спочатку станьте біля мене. Добрий вечір. Добрий вечір. Ну ви ж розумієте, хіба я можу не використати таку нагоду, ну, щоб постояти? Бачу, так, ви подивіться, які біля мене хлопці. Орли. Ансамблі Кобза. Дякую. Я так думаю, що я піду, сяду серед глядачів. Буду вас слухати, так, буду милуватись. Іноді, якщо що захочеться запитати, то я й запитаю. Ну, якщо Микола сказав, що бачите, які орли, то ми, напевно, про орла першу пісню заспіваємо. Ой, літа орел, літа сизий, попід небесами. Сим, гуля, батько, степами, ярами. Гуля, Максим, гуля, батько, степами, ярами. Відпочивайте трошки, поговоримо трошки. Так, давайте. Так. Ну, ми ж маємо обов'язково поспілкувати, що це ж не концерт, все-таки у нас такий незвичайний надвечірній театр. Незвичайно, Євгене, а минулого року у вас був якийсь ювілей? 40 років створення ансамблю Кобза. А ще ювілей. Ваш особистий Кобзі. Ну, в цьому році хіба не буде ювілей? Ювілей, ні, не на... А може я математику погано рахую? Там щось з 5 пов'язано. Калькулятор треба. 45, 35. 30. А, 35 років. А якась кумедна, незвичайна ситуація була? Мені здається, що все життя в нас кумедна. Знаєте, сама кумедна ситуація була ще при Радянському Союзі, коли ти приїжджаєш на гастролі і кажеш «добрий день», і тобі кажуть «до побачення». Не готовий, готель не готовий, то не готове, не зробили. Каже, ой, ми ж вас чекали через 3 дні. А навіть було, що ми летіли, куди ми летіли в Сибір останні? Куди ми десь тільки не летіли? Зачекай, чи в Новосибір? Десь можна до того дійти адміністратором, що він висадив нас на одну зупинку раніше, на літаку. Як це на літаку? Ну, ми сиділи майже ніч. Він каже, так, все, зібрались, виходимо, виходимо, виходимо. Ми вийшли. Він сказав льотчику, стоп, як прапорщик. Стой, раз, два. Так, і все. І ми вийшли, вийшли, а нам треба було летіти, не пам'ятаю, чи Новокузня. Одним словом, ми вийшли в Барнаулі. І той, значить, абсолютно знаючи, що це у нас тут концерти, вночі почав дзвонити в черговому філармонію. Але іншого міста. Іншого міста. Ну так. Я уявляю очі, він одразу прокинувся, той черговий. Каже, а ви хто? Він каже, як це? Ми стільки кілометрів пролетіли, а ви нас не чекаєте. Не зустріли. Каже, я не знаю. Ой, і він йому каже, що ми не десь пару днів тому зустрічалися з директором Новосибірської філармонії. Він каже, що в мене якраз ми чекаємо чудовий колектив Кобза. А він каже, а я не зрозумів, а ви хто?
А він каже: а я Барнаульської філармонії черговий. Якого Барнаульського? І от таким чином. Отак порозумілись. Ми тоді їздили з апаратурою, з освітленням. Все за нами було. Тонни, 12 тонн апаратури. У нас були робочі, освітлювачі, звукорежисери, всі костюмер. Тобто цілий театр. І ми їздили на таких вагонах. А хтось все-таки досидів майже до ранку, і декілька людей перелетіли все-таки літаком. От, так що таке було. Але ж зібрали. Але ввечері ніхто не помітив, що ми такі собі втомлені. Почекай, диви, все про роботу, про роботу. Ну я про ж роботу. Знаю, що дівчата вас любили, куди б ви не приїжджали. А чого любили? Ні, ну люблять сьогодні, часі, це зрозуміло, і завтра будуть любити. Співаємо. Що? Ну, якщо про дівчат, тоді знаємо. Ні, ну про дівчат обов'язково. Про маленьке залицяння таке. Чудова українська пісня, народна. Ой, там за лісочком сніжочок біленький ходив до дівчини. Козак молоденький ходив до дівчини. Козак молоденький ходив, козаченько ходив до дівчини, а вражі люди славу розпустили. Кажуть, що і ім'я, і прізвище обов'язково впливає на людину, в якійсь мірі може формувати її, і характер. От я хотіла б Миколу запитати. Так. Заважало вам прізвище по життю? Правдиве прізвище? Микола правдивий. Йому ні, він ніколи не бреше. Знаєте, може колись і треба було для певної якоїсь мети чи що, для чогось, і може і збрехати, але постійно пам'ятаєш. Про прізвище. Заважає. Колись ще ми якось зустрічались з Павлом Михайловичем Мовчаном, пам'ятаєш? От, то і хлопці пам'ятають. То він каже, що твоє прізвище походить із Запорізької Січі. Були правдиві козаки і неправдиві. Правдиві там, неправдиві. Там же давали. Там давали і прізвище. Так що коріння там. Коріння там, ну ти знаєте, де дуже сильно осіло? В Нових Петрівцях. В Нових Петрівцях половину Вишгородського району. Вишгородського району половину петрівців правдиві. Буває, що говоримо щось не так або не те. А
відчуття внутрішнє. Я ж правдива, я ж не можу брехати, я ж не повинен казати не так. Я ж вам кажу, може колись і потрібно було, але якось язик не повертається. Я скажу, мені легше, коли я вже там закінчується концерт, і я всіх об'єднаю, значить, артистів, і потім я з гордістю кажу, заслужений артист України Микола Правдивий! І оце слово «правдивий» всіх, знаєте, такі, аж натхнення. Це так, що це нормально. Ну, а потім, як я вже говорю. А як, що Микола вже каже про мене? Про нього. Для такого колективу дивовижні прізвища. Володя Солдатин. От ви казали, що смішно. Ні, мені не смішно. Дуже допомагає це призрак, бо мене в колективі називають друзі солдат. Ну так, так, скорочено. Скорочено. А характер в цьому відношенні? Є. Так от я вам кажу, що коли ми... До речі, був мій батько військовим також, так що щось є військове таке. Так ми частенько працювали по військовим частинам. Так там от Євген, коли там щось там, чи ми там настроюємося, він солдат там кричить, там, ну солдат, які носять там апаратуру, він солдат, дай соль там, що. А ти дивляться. А потім заходимо в їдальню, а там офіцерську. А там пиво розливають офіцерам. Ну ми це пивка захотіли. Я кажу, Женя, я пішов столика займати, а він стоїть до концерту. Після концерту горілка була. Я пішов столик зайняв, а Женя по чергу і кричить: солдат, ти пиво був? Там офіцери. Яке пиво? Якого ви солдату? Я тобі дам. Не можна нам солдатам пиво. Не дозволяється. Так що? Ні, не дозволяється. Ви казали, що слова, вони дуже велику силу мають. Так. Я вам скажу, що колись в нас в репертуарі з'явилася дуже чудова пісня, і ми дуже багато років вважали її просто народною піснею. Ну, якщо я нагадаю, одна з пісень, яка вважається майже зараз народною, напевно, ви знаєте, яку для нас спеціально колись написав Віталій Філіпенко. І вона називається «Веснянка». Прийди, прийди, весно красна. Знаєте, да? Оце авторська. А ми співали ще одну, яку написав Дмитро Омельянович Луценко. Музику написав Анатолій Пашкевич. Ми її співали «Ой ти річенько», а вона називається «Ой ти ніченько чарівниченько». Ну і через багато років все, ми вже коли Дмитра Омеляновича не стало, нещодавно, до речі, була ювілейна одна програма, так. Тут і Тамара Іванівна Луценко, була. І вона робить дуже велику справу, вона дорожить 90 цим. Років, ось, так, ось. Так, 90 років Тамарі Іванівні. От, і ми з нею дружимо, і вона дуже любить нашому виконанні. Одним словом, давайте ми зараз спробуємо заспівати пісню. Але в програмах писали «Ой ти річенько». Річенько, так. Да, чарівниченько. Ну, якось ми почули, ну, так, хтось там, знаєте, ну, так, один так. Сказав, не дочув все так, одно. Так. «Ой ти ніченько чарівниченько». До світання.
ти ніченько, ой, ти ніченько, чарівниченько, чарівниченько, не смути моє. Так, нас в Україні завжди кажуть, нагодували, ледве додому, і ти кажуть, вибачте, якщо щось не так. Так і ми так само кажуть. Петро, а вам не заважає ваше прізвище? Мені? Вам. Ну, я скажу, що... В цьому колективі. Правдиві на Хортиці і в Петрівцях, солдати в армії, а Коваленки, по-моєму, не тільки по Україні, а по всьому світу. Ну і кожен раз кажуть, Коваленко, Коваленко, да. То і брати. І зараз запитують, а ми з Євгеном брати? Чи родичі якісь, чи ні? Сестри. Я ж про це й кажу. І не сестри, і не брати, і взагалі не родичі. Але так вийшло. І не однофамільці. Да, і не однофамільці. Знаєте, що, по, цей, що Кузнєцов, да, російською мовою, а англійською, хто знає? А от ми я це знають, знають, кажуть. Сміт. Правильно, да. Сміт. Коваленко, да. Да? Ну все правильно, все зрозуміло. Пітер Сміт. Пітер. Прослуховуватись в ансамбль, то я так, ну молодий, наївний, там 20 з чимсь років. Прийшов до Євгена і кажу, от я чув, що вам гітарист потрібен. Ага. Кажу, не знаю, підійду я вам чи ні, а Женя каже, а чого? Так у мене прізвище таке, як у вас. То я думав, що може щось на те... Вплине так, що може не візьме, да, але да, прослухали, взяли, і от вже майже 30 років ми разом. Мені дуже цікаво було, бо я почула, на початку, коли Кобза була, були дівчата. Ви знаєте, ніколи в Кобзі офіційно не вважалося, що артистом хочу, Кобзи так. Були жінки. Ми вважали в нас так. А інформація про це є. Я вам розкажу. Я зараз все розкажу, розставлю на свої місця. О, і ми давайте. Вчора зустрічалися нарешті правду з однією з солісток, яка з нами працювала. Значить, ми вважали, що в нас одна жінка назавжди є в Кобзі. Це назва. І ми її дуже кохаємо. Тому що вона відображує і символізує пісенність України і мудрість. Ми так вважаємо. Так. Значить, ну і кожного разу, ви ж знаєте, наші жінки, такі жіночки, оце як сьогодні, ми бачимо перед собою дуже приємно, самі найкрасивіші в світі, повірте, ми об'їздили весь світ і не один раз. От, і, звичайно, хотілося голосу жіночого. І завжди в нас для того, щоб концертна програма була цікавою, ми міняли і жанри, і трошечки, щоб був красивий жіночий голос, обов'язково співучий. Я вам можу, ну, приблизно перерахувати, хто з нами працював. Значить, першою з нами працювала, вона зараз заслужена артистка України, Ліна Прохорова. Потім з нами працювала Людмила Гримальська, яка в нас вкрала Олега Лідньова, і вони зробили два кольори. Тоді, знаєте, був колектив. Вони вийшли від нас. Кобза народила два кольори. Потім з нами працювала чудова
співачка, народна артистка України Лідія Міхаєленко, яка зараз керує тріо «Либідь». Ви знаєте, да? Оце вчора ми зустрічалися. Неодноразово з нами працювала наша зірочка Ніночка Матвієнко. От, потім... Народна артистка ще, Ольга Макаренко. А, і ще, да, і ще одна народна артистка, Ольга Макаренко. Mm-hmm. Так, але вони в склад ансамблю «Ковзу» не входили, вони працювали з нами. А, вони просто з вами співали. А, ну то зовсім інше. Тобто деякі... їздили на концерти, ну, разом, так, на гастролі, так, репертуар був якийсь, але... Да, ми окомпонували. Коротше кажучи, ми як були як музиканти. От я хочу з гордістю сказати, що ми з самого початку, я не дуже чомусь, хай мене пробачать всі ансамблі, які називають себе гурт, мені не дуже подобається слово гурт. У мене в асоціації трошечки інші про це. От, ансамбль – це щось пов'язано з мистецтвом, і воно і звучить, і одним словом. І ми завжди, значить, з самого початку називалися ансамбль по жанру, вокально-інструментальний ансамбль. Mm-hmm. Що таке вокально-інструментальний ансамбль, вам пояснювати не треба. Це музиканти, здібні музиканти, які можуть грати і можуть самі співати. Я гордий тим, що ми все своє життя відповідаємо цієї назві. І коли з самого початку, я пам'ятаю, Володя Солодотенко прийшов, прекрасний бас-гітарист, який має дуже багато учнів тут в Україні і не тільки, знаменитий бас-гітарист, він сказав: «Женя, де ж я тебе дуже прошу, тільки не заставляй мене співати». Через 3 місяці він вже співав сольну пісню в Палаці України. З'являються клони в нас. А колись я так, знаєте, дуже переживав сильно, а одна чудова людина мудра сказала: «Що ти переживаєш? Ти не хвилюйся, ти будь гордий, погано вони візьмуть». Я хочу сказати, що ансамбль «Ковзи» ми от особисто представляли Україну багато разів і в різних країнах. Весь час, і Київ, наше місто, представляли в різних містах світу. І по всьому світу поїздили, тому і заслуги такі. Ви ще щось заспіваєте? Ми зараз заспіваємо, вона називається «По горі Торі Пава літала». По горі Торі Пава літала, гой дай Боже, Пава літала, пір'я линяла, гой дай Боже, гречная пана пір'я збирала, гой дай Боже, пір'я збирала, в рукави клала, гой дай Боже, віночок плела, на чоло клала, гой дай Боже, на чоло клала, в маму питала, гой дай Боже, дивіться, мамко, чи ми гарненько, гой дай Боже, дивіться, татку, чи спосібненько, гой дай Боже, дай же вам Боже в городі зілля, гой дай Боже, в городі зілля, в хаті весілля, гой дай Боже. Я йду до вас. На цій мажорній ноті. Хочеться сказати. Іду до вас. Йдемо. І ми з великим задоволенням давайте прийшли сьогодні до вас. Знаєте, що я хочу вам сказати відверто? Не просто дякувати за те, що ви заспівали, що ви грали, що ви прийшли до нас, а що ви по всьому світу співаєте, в Україні, палаці нашому першому співаєте і прийшли на нашу маленьку сцену незвичайного надвечірнього театру. Щиро-щиро вам дякую. І вам дякую, що запросили вас. І вам дякую, що ви ніколи не відмовляєте і приходите. Ми просто давно вже не були, але були у нас. І не один раз. І я вам так ви щиро вдячна. Просто давненько не бачилися. Тамара Володимирівна, я знаєте, що хочу сказати? Незважаючи на наш вік, ми не кажемо, що ми старі, ми дорослі просто. Звичайно. Просто дорослі все. Колись, каже, була я красива і молода, а тепер просто красива. Ага. Жінки так кажуть в Україні.
Так. А ми хочемо сказати, що наш козацький дух все одно він з нас ніяк не вивітриться, не знаю чомусь. І знаєте, якщо він колись, є, то він... Я зараз не модно це казати, колись ми отримували всілякі премії. Колись була така премія імені Миколи Островського, вона була, навіть вважалась такою, знаєте, другою по значимості в країні і після Шевченківської. От. І вручав нам її Валерій Борзов. Знаменитий спортсмен. Він тоді працював якраз в ЦК Комсомолу. ЦК по Комсомолу, по молодіжному. По молодіжному роботі. От, і ви знаєте, тоді, коли він вручав мені, от, і тоді сказав потрясаючу фразу. Ви знаєте, за що він отримав олімпійську медаль? За те, що він пробіг швидше всіх в світі 100 метрів, да? І він мені тоді сказав, знаєте, що я вам побажаю? Побажаю, щоб ви бігли. І коли ви біжите, не зупиняйтесь. Дай вам Бог довго-довго бігти. Так я бажаю, хочу так само сказати, великого і довгого пробігу вашій чудовій передачі, яка просто... напевно, найдушевніша передача, яка існує на нашому національному телебаченні. Дякую, дуже-дуже вам дякую. Дякуємо вам. От бачите, які незвичайні зустрічі бувають у нашому незвичайному надвечірньому театрі. Я вам щиро вдячна, що ви були з нами. І зустрічаємось за тиждень. Всього доброго, шановні. Ще і з нами вся козацька сила. Можем випити по чарці, можемо побитись, до дівчаток залицятись, з бабами любитись. Гей, діди, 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 потанцюєм. Гей, діди, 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 пожартуєм. Гей, діди, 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 ще міцненькі. Бувайте ви собі здоровенькі. Гей, діди, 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 ще міцненькі. Бувайте собі здоровенькі. Ми такі міцні, як вежі, предки наші козаки. На турецькому узбережжі брали штурмом бережки. Кожен з нас велика сила, роль в історії така. Мовчимо, немов могила, витинаємо гопака. Ще міцненькі, тож бувайте.